Компанія «Богдан Моторс» є надійним партнером для багатьох міст нашої держави, що активно підтримує проєкт «Міський громадський транспорт в Україні». Тож, коли керівництво Полтави наголосило на тому, що вони і надалі будуть закупляти новий транспорт для свого міста, компанія «Богдан», попередньо вигравши тендер і підписавши угоду, розпочала виготовляти замовлення. Відтак, учора, 29 липня, відбувся огляд і приймання перших тролейбусів. Приїхали представники полтавського підприємства електротранспорту для приймання першої партії 4 тролейбусів. Готовність, вона вже, ви бачите, сьогодні готові їх здавати, тобто по всіх вимогах. В тендері було прописано, що ми їх повідомляємо, вони приїжджають і оглядають тролейбуси на предмет відповідності всіх вимог, які були прописані в тендері. Працівники заводу зараз працюють над першою партією із 10 тролейбусів. Загалом кількість замовлених тролейбусів, згідно з підписаною угодою, складає 40 одиниць. Вони будуть відправлятися в місто відповідно до погодженого і затвердженого графіку поставок. Ми, я хочу навіть сказати, йдемо з випередженням, якщо дивитися по термінах контракту, і йдемо на побажання мерії, що це можна прискорити і забезпечити, звичайно, набагато швидше. Тобто, згідно умов, були предоплати. Ця предоплата, бачите, вже сьогодні втілена в 10 тролейбусах, 4 з яких вже сьогодні ми готові здавати. Ну, останні будемо на конвеєрі, можна подивитися, вони теж вже майже 90% їхньої готовності. Я думаю, до числа 10 серпня ми першу партію в кількості 10 тролейбусів закриємо. Відповідно до вимог технологічного процесу виготовлення, усі тролейбуси пройшли дорожні випробування на маршрутах у Луцьку. Наша знімальна група також мала можливість протестувати транспорт. Сучасні, комфортні, потужні, екологічні, пристосовані для перевезення, зокрема, і пасажирів з особливими потребами, надійні. Саме так можна характеризувати ці тролейбуси. Задоволені замовленням і представники КП «Полтава Електротранс», що прибули для огляду та приймання перших 4 тролейбусів. Варто зауважити, що Полтавою вже курсують 15 тролейбусів «Богдан», які місто замовило ще декілька років назад. Як стверджують замовники, транспорт компанії «Богдан Моторс» зручний та надійний, що з кожним роком лише вдосконалюється. Ми маємо опит експлуатації 2011 року тролейбусів даної модифікації. І хочемо сказати, що цей останній тролейбус набагато кращий. Там всі недоліки, які ми висовували раніше, усунуті. Там покращена характеристика, там зовсім друга електроніка, зовсім програмне забезпечення зовсім інше, тяговий двигун прибалтійський і так далі, і тому подобне. І навіть сидіння водія інше, майже шкіра, як на дорогих іномарках. Тобто водитель буде працювати комфортно. На даний момент ми виїхали на першу обкатку за межі заводу на території лінії, тобто як вона буде практично працювати. Поки що зауважень немає. Ці тролейбуси не лише комфортні, але й більш економні, ніж звичайні. Кілометр пробігу, гораздо менше електроенергії, ніж би це було раніше. Це завдяки сучасним двигунам і сучасної системи керування. Тому все рухається вперед, прогрес рухається вперед, ми слідкуємо за цим і впроваджуємо сучасні всякі інновації в нашу роботу. Отримувати схвальні відгуки про виготовлену продукцію та залишатись однією з найпотужніших автомобілебудівних компаній в Україні, бути надійним партнером для багатьох міст – це, звісно, надзвичайно приємно, доповнює Дмитро Писаний. Проте не менш важливо, як виробник супроводжує свою техніку після продажу. Саме тому компанія «Богдан Моторс» завжди надає якісний сервіс замовнику. Приємно чути відгуки, але я хочу попередити, це велика відповідальність, тому що це техніка, і техніка завжди вона гарна, надійна, але бувають якісь технічні казуси, неприємності, і тут все залежить від того, як виробник супроводжує свою техніку після моменту продажу. Тому ми приділяємо цьому дуже-дуже багато уваги, ретельно слідкуємо на роботу нашого транспорту в містах, і при виникненні якихось питань ми дуже миттєво реагуємо, і я вважаю це наше здобуття, тому що якість обслуговування клієнта в гарантійний, постгарантійний срок –
термін – це дуже важлива річ, і ми цьому приділяємо багато уваги. Попереду у автомобілебудівної компанії «Богдан Моторс» ще безліч проєктів, адже підприємство виграло тендери на виготовлення транспорту для ще декількох міст України, а саме Луцьк, Суми, Харків. А полтавчани вже зовсім скоро зможуть випробувати нові тролейбуси, адже відповідно до усіх вимог технологічного процесу перші 4 одиниці пройшли дорожні випробування на маршрутах у Луцьку і вже готові вирушити до Полтави. Соломія Федоришина, Олександр Герасимчук, випуск новин.